Давайте поговоримо про дійсно надання допомоги. Ну, ми як справжні самураї, ми за 2 роки вже до цього стану звикли. Давайте уявімо найгірший сценарій у разі, якщо затримка з допомогою буде продовжуватися. Хоча мені здається, наші союзники, як ви згадали, дійсно про інформацію про факт відкриття другого фронту, я думаю, що цей другий фронт рано чи пізно відкриється. Ми бачимо, як реагують британці, як вони посилюють кордони в країнах Балтії. І це означає, що ми на один з ворогом не залишимося. Але до яких кроків ми мали би бути готові, на вашу думку? Ну, давайте з того, що з глибини експертизи, про яку я можу казати. Да? Ну, в першу чергу, ми вже маємо бути готові до того, що, можливо, нам прийдеться робити кроки назад від лінії фронту. Це цілком можливо. Абсолютно. Для перемоги треба іноді відійти. Це означає, що ми маємо готуватися, наприклад, це вже з досвіду Маріуполя вам скажу, що маємо готуватися до спротиву всередині окупованих міст. І, ну, добре, якщо такого не буде. Я дуже, дуже хочу в це вірю. Але я вірю, ну, знаю вже, як воно буває, на жаль. І знаю, що ми маємо бути готові, тому що ми до того не готуємося. Знов таки, на жаль. Можна розмовляти з купою людей, повірте, з Маріуполя, Бердянська, з Пологів, з всіх окупованих міст і розуміти, що треба зробити для того, щоб не потім формувати рух опору, який виникає на окупованих територіях, а бути до того готовим. Якщо він не знадобиться, то це здорово. Скажімо так, це по-перше. По-друге, маємо розгортати підготовку і бути готуватись до того, чим ми можемо самі забезпечити. Ми з вами про це починали, про наш військово-промисловий комплекс, про підготовку, ну, не знаю, операторів дронів, наприклад, про військовий вишкіл всіх. Чому ні, тактична медицина і так далі. Тобто ми маємо готуватись до того, що всі завтра ми можемо опинитись на війні, власно кажучи. Ми маємо готуватись, знов таки, маємо дивитись на наших партнерів, на міжнародних тепер інакше. Тому що так, є Європа і є Сполучені Штати Америки. Якби для нас це найбільші партнери. Але з того, що відбувається, знову, да, хто наші найближчі партнери і як ми можемо з ними перебудовувати свої відносини. Це, як не дивно, Велика Британія, зрозуміла чому. Це Польща, це країни Балтії, це країни Скандинавії. Ну і зрозуміло, що, скоріш за все, Нідерланди якраз як партнер і Британії, і Скандинавії. І, скоріш за все, оце наш найближчий союз, аніж НАТО. НАТО – велика складна машина, яка, ну, спірно візьме, не візьме. Це така собі історія. Але може досі чекати, знаєте, як хтось нас куди візьме, а брати це в свої руки. Ми бачимо дружню, на сьогоднішній день дружнє керівництво, однозначно дружне всіх країн Балтії. Ми бачимо дружнє керівництво Великої Британії. Ми маємо дружнє керівництво Польщі на сьогоднішній день. Ну, чому ні? Що нам заважає змінювати і перестати бути об'єктом зовнішньої політики і переходити в агресивну зовнішню політику? Тобто головне, в принципі, що ми маємо зрозуміти, ми маємо бути більш агресивними в цьому у внутрішній підготовці, виходячи з самих негативних сценаріїв. Якщо ми починаємо казати правду і казати, що ми маємо готуватися всією країною, виходячи з негативного сценарію, це все змінює. Ну, насправді, ми не очікуємо, що там вірю в ЗСУ і хтось там прорве контрнаступ, а ми розуміємо, що контрнаступ – це я, власно кажучи, да? Що не вірю в ЗСУ, а я в ЗСУ. І от ці парадигми, ці зміни наших внутрішніх наративів, зміни у зовнішній політиці, і це має і є, ну, таким запобіжником на той випадок, якщо зменшиться допомога у той зброї, яку нам надають наші партнери. Знов ж таки, як би там воно не було, війна показує просту річ. Без солдата, без людини в окопі ніхто нікуди не рухається. Скільки б там не було дронів, на дрони заходять бліндажі, а заходить піхота. Так само, як і минулого століття. І це означає, що поки ми є як нація, ну, буде складно, значить треба готуватися до складно, будувати більше фортифікацій в кожному місті, будувати більше укріплень, формувати склади на випадок,
я маю на увазі не лише військові склади, а склади, зокрема, з провізією, таке інше. Ну, давайте подивимось, наприклад, Маріуполя і облоги Маріуполя. Він мав би всіх навчити. Да, власне, і Київ свого часу, і Буча, і все має нас навчити, що не дай Боже таке повториться, ми знову до того не готові, а маємо готуватися. Ну, я бачу, що насправді, я думаю, що наші союзники змінили трошки тактику, вони не дуже анонсують, однак допомогу надають, та й ця допомога обіцяна нам вся, вона буде надана і прийде. Також бачу міністра закордонних справ Польщі, Радослав Сікорський, в новому уряді, да, міністр, прибув в Київ. І щойно стало відомо, що Японія надасть ракети Patriot, Токіо має нам передати десятки ракет-перехоплювачів, які використовуються для збиття балістичних ракет та інших повітряних загроз з власних поставок. І не буду точно дату називати, але відбудеться це дуже скоро. Тому що ми весь час так анонсуємо, давайте будемо трошки хитрішими. Вони хочуть бачити нас хитрішими, такими і будемо. Так. Пане Петре, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору. Я дякую також нашій аудиторії. При нагоді хочу закликати вас підписуватися на наш канал, не лише нас дивитися, шукати час від часу, ставити свої запитання не лише до нашої команди, але і до наших гостей. Дякую і до нових зустрічей.